Загальні збори щодо початку процедури відкликання міського голови та депутатів міськради група мешканців Приморської тергромади планувала провести у центральній міській бібліотеці. Крім голови Приморська Олександра Кошелевича, достроково відкликати планували депутата від фракції ОПЗЖ Анатолія Стуліна, від ОПОБЛОКу Дмитра Мухамедова та Андрія Розумного від Батьківщини. В суботу опівдні до бібліотеки, за підрахунками журналістів Суспільного, прийшло близько 1,5 сотні людей – містяни та жителі навколишніх сіл. Серед них – міський голова та депутати. Зареєструватися встигли 30 осіб. Після цього перед будівлею бібліотеки розпочався мітинг. По закону України вони повинні були мене лично повідомити в цьому і пригласити на це зібрання. Я же должен присутствовать на таком собрании? Должен. Ну как я пойду туда один, если вот стоят люди, которые тоже хотят туда пройти, тоже хотят отдать свой голос, либо за, либо против? Нам нужно зарегистрировать всех участников, которые сегодня принимали собрание. Дальше будет подписной лист о том, что согласны вы или не согласны. Поэтому давайте мы не будем тратить время друг друга. Все, кто поддерживает, пожалуйста, пройдите и зарегистрируйтесь как участник. Одна з причин недовіри до влади – незаконний розподіл земельних ділянок у громаді, зазначила Ольга Содомова. Разом з однодумцями вимагали депутатів скасувати ухвалене раніше рішення сесії про передачу земель в оренду та зупинити процедуру виділення земельних ділянок у селищі Набережному. Депутати та наближені їхні родичі отримують земельні ділянки, а всі остальні люди отримують нічого. Не то, що нічого, ну, відказ. Відказ. І через суд, коли люди подають на суд, і тоді, тільки тоді їм надається ця ділянка. Влада заперечувала закиди щодо земельних махінацій. Закон не забороняє депутатам та їхнім родичам написати на 10 соток під забудову в селі Набережне. Саме від цього ще пішла якась тут незрозуміла хвиля від ініціативної групи, яка хотіла зробити у нас тут перевибори чи там ще щось. От. Написало багато людей. 96 учасників АТО отримали там землю. Я знаю, що і дехто з депутатів писав заяви, і, мабуть, якісь родичі з депутатів. Я ж не можу пофамільно всіх пам'ятати. І, звісно, моя мама також написала. Та всім буде відмовлено, скоріш за все, бо всі написали про те, щоб не розглядати їхні клопотання на наступній сесії. Пишуть звідсюду. На сьогодні у нас є заяви із Запоріжжя, із Бердянська, ну, з близлежащих міст люди пишуть, але ми першочергове право надаємо нашій громаді. І ми стараємося наших людей задовільнити. В зв'язку з цим виходить оцей колапс, комусь це не нравиться, комусь нравиться. Але ми стараємося не порушувати закон і щоб вся земля була в громаді у наших людей. Між учасниками мітингу кілька разів виникали сутички. Папірець зі списком імен людей, які встигли зареєструватися, прибічники міського голови вихопили з рук організаторки зборів і спалили. Ви хто? Ви член громади? Ви член нашої громади? Діма, ти там. Ви живете тут, приводите цирк, який сьогодні відкроїте? Я так думаю, що будемо переносити все. На інший день. Тому що цей балаган, там нічому. Люди сьогодні зібралися використати своє конституційне право, зібралися, щоб було зібрання. А буде воно чи не буде, буде згідно закону України про місцеве самоврядування кількість тих людей, яка потрібна в законі статті 79. Тобто цього ніхто не дав право. Людям всім ніхто не дав право. Зібрання зірвали. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.